Новорічно різдвяні свята в місті традиційно відзначились фестивалями. Напередодні святвечора на Красній площі лунали колядки. За давнім українським звичаєм, на Різдво співають як діти, так і дорослі. Розпочався зимовий святоспів з виступу дитячого хору «Благовіст» міської школи мистецтв. Це третій рік поспіль ми починаємо коляду на площі нашій. Ми виконуємо пісні акапельно, тобто без супроводу. От. Діткам дуже подобається, вони з радістю ходять на концерти. Учасники фестивалю «Святоспів» підготували багатогодинну програму. Різдвяними піснями прославляли народження Христа, величали господаря дому та його родину. Третій рік поспіль ми проводимо в різдвяні свята два фестивалі. Це хоровий фестиваль «Святоспів» і фестиваль вертепів та фольклорних колективів «Христос рождається, славімо Його». Три роки тому назад ми спонтанно трошки започаткували цей фестиваль, і вони, як то кажуть, зайшли. Людям дуже сподобалось. На хоровий фестиваль він відбувається силами хорових колективів міста. Це традиційно дитячі хорові колективи, такі як «Благовіст», вже дорослі такі метри хорового співу, це хор імені Бартнянського. Долучаються колективи, народні хорові колективи, хор «Десна», хор з «Калина», з Шерстянки, Палац культури. Долучалися в різні роки різні хорові колективи наших мистецьких шкіл. Цьогоріч у нас будуть традиційно 4 хори, і нам попросилися, 2 дні тому ви зателефонували, попросилися до нас селища Іванівка, колектив «Полісся», це такий знаний колектив. Камерний хор філармонійного центру, окрім обрядових пісень, різдвяних піснеспівів українських композиторів, познайомив глядачів з творами на різдвяні теми зарубіжних авторів. Так вибудували програму, що було цікаво послухати, як і молодим нашим слухачам, я маю на увазі дітей, так і дорослим. Зараз така, бачите, погода не дуже зимова, але ми сподіваємося, що таким чином ми трошки підбадьоримо людей, змінимо їх настрій на більш різдвяний, на більш святковий. Тому ми маємо годинкову програму на 1 годину. Думаю, що буде цікаво і мешканцям, і гостям нашого міста. Минулого року хор презентував 2 масштабні програми – «Музика інкогніто» та «Музика в темряві». За традицією колективу, їх публічне виконання відбувається лише 1 раз. Хоровий колектив готує новий творчий проєкт, прем'єру якого варто не пропустити. Ми вже почали роботу над новим проєктом «Люди-птахи» – така робоча назва. Більш підкрити занавіс ми вже трошки пізніше, тому що не хочеться зараз розкривати. Знову ж таки, ми долучаємо багато наших партнерів, багато творчих людей до цього проєкту. Не можу поки що сказати орієнтовно, це буде або весна, або це буде весени, але я хочу сказати, що це знову ж таки буде дуже цікавий, креативний, новий, новаторський проєкт, і тому я вас запрошую. В вашій області хор «Десна»!
Знаний аматорський хоровий колектив міського палацу культури привітав містян з новорічними святами. Будьте дуже щирі і багаті! Щастя вам і много-много літ! Христос рождається! Славімо Його! Думаю, що ми, слава Богу, да, відпрацювали рік так, як належно. Нам бажано, звичайно, щоб було більше концертів, тому що програма у нас досить таки об'ємна. Ми можемо працювати, як кажуть, хоч кожного дня, ну, з нашою програмою. А так, слава Богу, начебто все пройшло. От, будемо надіятися, що 20-й у нас підтвердження звання буде ще, як кажуть, більш потужний, роботи додається трішки, тому що, зрозуміло, це все перспектива. А так, слава Богу, да, ми закінчили достойно його. Народну пісню треба давати народу, бо забувається те, що було колись, як гармошки грали по всім селам. Настрою чинівцям додали колядки та щедрівки, запальні народні пісні у виконанні деснянців. До учасників фестивалю приєдналися колядники з навчально-реабілітаційного центру номер 2. Вихованці та педагоги встигли побувати в гостях у своїх друзів та благодійників, які допомагають цьому навчальному закладу. Багажне відділення автівок заповнене подарунками, солодощами, фруктами. І це ми колядували тільки у тих людей, які запрошували нас до себе колядувати. А яке ж сьогодні свято? Мені до вас тоді запитання. Різдво, правильно. До відкриття фестивалю вертепів на Красній площі залишались години. А в цей час у туристично-інформаційному центрі дітям влаштували пізнавально-ігровий захід. Познайомили з історією святкування Різдва та створенням вертепу. В місті Назареті жила одна дівчина і звали її Марія. Вона дуже любила Бога, була доброю і завжди всім допомагала. Одного разу до неї прийшов ангел Гавриїл та сказав: «Радій, Марія, Бог любить тебе. В тебе народиться син, якого ти назвеш Ісус. Ісус – це Син Божий. Він прийде на цю землю, аби спасти людей». Ми розуміємо, що релігійне виховання, воно також вкрай важливе і для маленьких, і для дорослих. Тому саме сьогодні, 7 січня, ми вирішили влаштувати для діточок вертеп, своєрідне різдвяне свято. Тут вони зможуть і дізнатися історію народження Ісуса Христа, і програти власноруч створений вертеп. У нас є заготовки, матеріали, які діточки зможуть склеїти самостійно, і потім за історією, різдвяну історію, яку вони дізнаються, і програють власноруч вертеп. Також в програмі є різдвяна історія від ангела, який живе в нашому туристичному інформаційному центрі. Маленькі відвідувачі туристичного центру були гарними слухачами та акторами. Цієї ночі Марія народила дитинку, яку й назвала Ісус Христос.
За священними текстами вертепом називали печеру, де народився Ісус Христос. Від самого початку 17 століття вертеп був ляльковий. На фестивалі вертепів «Просто неба» можна було побачити живе театралізоване дійство. Мир вам, братці мої милі! Тут слабкі пекельні сили, нічого ся не лякайтесь. Тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то тут містечок немає. Ясна зірка засвітила і про щастя сповістила. Непречиста сина мала, світ добром обдарувала. До вертепу поспішайте, сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. У фестивалі вертепів брало участь 9 фольклорних колективів Чернігова та районів нашої області. Це не просто фольклорний колектив, це фольклорно-етнографічні. Тобто це ті колективи, які зберігають той етнос, який є наш, представляє Чернігівщину. Тобто це такі унікальні колективи, які, до речі, дуже, на жаль, мало у нас уже в області залишилось.